що якийсь кореспондент ходить? Ну. Стоїмо в колійках вже от по тижню і стоїмо, не знаю, чому так помало рухаємося. Ніхто не каже, стоїмо та й стоїмо. В зв'язку з тим, що на границі польській один рентген, контроль, машин дуже багато, границі забиті, значить, лікаря треба пройти з Куропорту, і тому дуже великі черги створюються в зв'язку із війною, в зв'язку з доповнительними машинами, які виходять на границю. Ні, у них була відпустка також, але... Я хотіла запитати про пропуск. Ви говорите про кількість... Уберіть ці барикади. Зараз у нас автотранспортом виїжджає, якщо в грошовому вираженні, більше половини усіх вантажів з країни. І, звісно, що найбільший навантаження якраз на польський напрямок, тому що там є порти і це напрямок до інших країн Західної Європи. Але зараз навантаження йде ще більше на фітосанітарні і ветеринарні служби. З того, що ми бачимо, кількість транспортних засобів, які не приймають, катастрофічно впало там в 3-4 рази за останні там місяці. Якщо раніше вони приймали до 50-80 транспортних засобів, то зараз від 12 до 20. Це нереально мала кількість транспортних засобів, і це призводить до того, що весь вантаж, це харчові продукти в першу чергу, це зерно і скоропорти, які зараз їдуть до кордону, вони всі простоюють в чергах від 7 до 10 днів.